у новому сезоні. Я більше не можу. Не можу жити під чужим іменем. Прийде час. 12 років не виділися. Змінити власну долю. Наперекір усьому. Це все із-за неї. Вона не така. Всупереч усім. Ти дійсно її любиш? Щоб бути для неї. Я люблю тебе. Номером один. Ти готова? Готова. Я женюсь на дочери Федорова. Опять бросишь меня, как тогда, 12 лет назад? Напрасно ты с ней сблизился. Мама! Прем'єрні серіали на каналі Україна. Я всегда хотела быть только вдвоем с тобой. Дивись найкращих.